Це роздягалка старшої групи. Це виховательська була, це туалет був. Далі середня група. Менші дітки читай. І віранда там, де вони спали. Тільки ремонт зробили. У нас, бачите, гляньте, що наробили. Ну, тільки був ремонт зроблений. Якщо куди ти кидав ідіоту той, то там такий був. І що ти думав в це время? Я ж кажу, я вам буду чесно, я зараз пам'ятаю, я просто волосся диби піднімається, я ну, не знаю. Та їх матрики літають, ламають тріки, є орлани. Ну, знаходимося на, можна так сказати, на крайніх позиціях, тут недалеко вже в тому напрямку державний кордон. За кордоном там зараз вийдемо, покажу. Видно, як строїть фортифікаційні споруди вже ворог. Періодично відкривають вогонь по нам. Ну, в основному це працюють міномети, ствольна артилерія, ну і також декілька днів підряд от вертушки їхні літають, також випускають ракети. Ремонтуємо те, що наші рідні брати допомогли. Розірваний снаряд РСЗВ «Град». Бачимо, залишився лише металобрухт. Російська Федерація здійснила ракетний обстріл. Паралельно відбувся також артилерійський. О 10-й дня нарахувалося близько 40 вибухів, 40 прильотів. Позаду у нас бачимо наслідки ракетного обстрілу, там далі, трошки лівіше, артилерійського обстрілу, також було пряме влучання в будинок жилий. Було влучання в греблю місцеву, через яку рухаються автомобілі. По дорозі прямо впало декілька разів. Чисто по цивільному населенню. Не військових, ну нікого. Ну, люди займалися своїми справами, от бачите, он, прямо посеред дороги розірваний снаряд града. Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації. Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Перебуваючи в одному із населених пунктів, переконав одну родину виїхати терміново, тому що була безпосередня небезпека. Я закликаю всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати. Наша громада обстрілюється майже щодня. Дуже багато пошкоджено об'єктів критичної інфраструктури, особливо соціальних об'єктів, пошкоджені школи, дитячий садок, п'ята школа, відділення пенсійного фонду, дитячі будинки-інтернати, де зроду ніколи не було ні військового, жодного військового в цих об'єктах не було. На превеликий жаль, страждають наші люди від цих нелюдів, які знаходяться у нас 7 кілометрів від нас. Вивезли всіх на діток. Бояться, плачуть. Дуже бояться. Ви що? Страшно. Це стрес страшний для них. Спочатку ще було нічого, а зараз взагалі. Ви ж бачите, все місто виїхало. Все. Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю. Мама, не переживай, я покушав в шапці. Все хорошо, комарики літають, задолбивають по-жорсткому, але ми з ними боремося. Пам'ятаєш тетю Галю з Курська? Так що вона не пройде. Границя під надіжною захистою. У мене все. Слава Україні!